на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок». Традиційно нагадую, що працюємо ми наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512, якщо телефонуєте з мобільного. Тож, якщо під час ефіру у вас виникнуть запитання, сміливо телефонуйте до нас у студію. Ну що ж, прийшов перший тиждень навчання для миколаївських школярів. І, на жаль, звісно, зважаючи на епідеміологічну ситуацію у нас в області, для всіх він не почався дуже вдало. Проте ми будемо концентруватися на позитивних сторонах, і процес навчання, звісно, має дуже багато позитивних сторін, і одна з них – вона про те, що вчитися ніколи не пізно. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти і людина свого часу, зазначив Йоган Вольфганг фон Гетте. Відділ преси, освіти та культури посольства Сполучених Штатів Америки в Україні підтримує мережу громадських інформаційних ресурсних центрів по всій Україні. До цієї мережі входять 29 центрів «Вікно в Америку», один з яких – знаходиться, друзі, у нас і працює вже достатньо давно у Миколаєві. До нашої студії завітала Лариса Судоренко, завідувача міжнародним центром. Пані Ларисо, доброго ранку. Доброго ранку. Як у вас настрій і як у вас справи? Ну, настрій дуже гарний, тому що чудова погода, літо, яке переходить в осінь, тому все чудово, дякую. Цього року у нас збереглася, так, ось цей короткий такий термін, коли переходу саме, так, від однієї пори року в іншу. Давайте почнемо з того, що таке Window on America, так, вікно в Америку. Вікно в Америку – це такий міжнародний проєкт, загальносвітовий проєкт. Десь, якщо говорити в цілому по всьому світу, десь діє близько 670 центрів «Вікно в Америку». Вони можуть називатися «American Spaces». У нас в Україні «Window on America», і, зокрема, в Миколаєві, в Україні 29 центрів і один американський дім у місті Києві. Але є дуже гарна новина для жителів Півдня, що є ідея і вже розпочато пошук кадрів для відкриття американського дому у місті Одеса. І якраз ці центри, вони покликані, щоб наші народи, американські, українські, люди, культура стали більш ближчі один до одного, і щоб ми пізнавали культуру один одного, щоб ми навчалися один одного, щоб ми допомагали один одному. І якраз цією такою діяльністю розвивали і музику, і літературу, і дещо говорили і якісь про політичні аспекти, але ми так, якщо відверто, то ми трішки обходимо, тому що люди різні у нас в центрі, тому якось стараємося, намагаємося бути толерантними, але все ж таки зосереджуємося і на цих питаннях. Якщо говорити про Миколаїв, то наш центр був відкритий у 2005 році при нашій бібліотеці. А про яку бібліотеку саме йде мова? Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека. Тобто діти, ви вже достатньо давно, і я спостерігаю за вами у Фейсбуці, так, за вашим центром, і у вас відбувається дуже багато чого цікавого. У вас є і speaking club, розмовний клуб, у вас є клуб, коли ви розмовляєте на різні такі гостро-соціальні теми, так, на які є декілька точок зору, і все це, наскільки я розумію, відбувається англійською мовою. Так. Люди вчаться говорити англійською, користуватися нею, тому що, так, знаєте, є такий мінус нашої системи навчання, коли люди вчать англійську, але заговорити заговорити нею ніяк не можуть. Наскільки я розумію, ваш центр працює над цим, так? Так, наш центр працює над цим, і якщо говорити, то вивчення та досконалення англійської мови – це лише один із таких значних напрямків. І до нас, оскільки ми бібліотека, центр, ми відкрита установа, і до нас може завітати кожен мешканець Миколаєва, кожен мешканець області України, якщо треба десь провести вільний час або з користю, то ми відкриті для всіх, і лише єдина вимога, то це наявність читацького квитка, він оформлюється на місці, і будь-яка людина може взяти участь у цих заходах. Ми не
ми дотримуємося того правила, що до нас приходять люди з різним рівнем англійської мови, тому що якраз і в тому сенс, що вони спілкуються, вони допомагають один одному, підказують один одному. Це все дуже так дуже витримано, дуже так адекватно, дуже толерантно, ніхто не ображається. Хтось там забув якесь слово, чи вираз, чи переклад. Вони один одному допомагають. У нас є і розмовний клуб, у нас є ігрова сесія англійською мовою. Дуже швидко ми розпочнемо заняття англійська для початківців. У нас є англійський книжковий клуб, де з американцем Бредом, коли приходять люди, говорять short stories, прочитані, читають англійською мовою, все це відбувається. І до недавнього часу у нас було, з нами співпрацювало 3 волонтери Корпусу миру. На жаль, вони були евакуйовані в силу пандемії. Але з Джошуа Венсом, який наразі знаходиться в Мічигані, то ми проводимо кожного вівторка о 6 за програмою Zoom онлайн-зустрічі. І кожен також може долучитися, є посилання відповідні на нашій сторінці в Facebook, тому це все дуже, як то кажуть, you're welcome. Слід зробити таку ремарочку, все це безкоштовно. Безкоштовно, звичайно, це все безкоштовно, я ж кажу, це за наявності лише читацького квитка. І якщо говорити про інші напрямки, то у нас є і 3D-лабораторія з 3D-принтером, сканером, 3D-ручками. Нещодавно за сприяння посольства США ми закупили музичне обладнання, це сучасна Yamaha, потім програвач для музичних платівок вінілових. У нас, у нас їх в бібліотеці близько 9000. Комплект для звукозапису, тобто якщо людина відчуває потребу чи то записати якусь фонограму, чи то вірш, чи то аудіо. Або реп-альбом. Так, звичайно. То вони можуть завітати. Це також безкоштовно. І якраз уже ми 16 серпня у нас стартував новий проєкт. Ми провели перший музичний квартирник. Бібліотека об'єднує музичні таланти. І якраз це було дуже так тепло по-музичному. І якраз зібралися такі аматори і професійні музиканти, співаки. Це дуже було так затишно, незвично для бібліотеки, тому що всі звикли, що у бібліотеці має бути тиша, а ми долаємо ці стереотипи, і тому якраз вже готуємося над іншим квартирником, над другим, який прийде вже, мабуть, у жовтні. Також я знаю, що у вас є і Cinema Club, тобто коли ви приходите, ви дивитесь фільм, так? Так. І він повністю англійською мовою. Так, він англійською мовою, з субтитрами. Ми обираємо такі фільми, які заслуговують на увагу. Такі, які отримали чи то Оскарівську премію, чи то інші номінації відомих кінопремій. І у нас досить обширена колекція ліцензованих фільмів. Я хочу наголосити на цьому, тому що ми дивимося лише ліцензовані фільми, оскільки американський уряд дуже велику увагу приділяє дотриманню авторського права. Це питання, звичайно, на жаль, в Україні ще в процесі розробки, тому що, як ми знаємо, можемо завантажити будь-що, особливо, якщо люди більш-менш володіє якимись навичками, вона знайде будь-що. Тому ми дивимося фільм, моя колега готує коротку презентацію про цей фільм, коли він знятий, хто був в головних ролях, а вже після цього то йде обговорення і знову ж таки англійською мовою з розбором слів, виразів, які зустрічаються в цьому. І тут же ми питаємо у глядачів, відвідувачів, який би фільм вони хотіли б
подивитися наступного разу. Ми проводимо це щонеділі по 11 або 12 годині, десь в середньому 2 години триває захід. Тому це дуже... Також запрошуємо, знов-таки це все безкоштовно. Розкажу трошки про свій досвід вивчення англійської мови. В дитинстві я дивився, був такий телеканал, називався він Cartoon Network. Там всі мультфільми йшли англійською мовою. До цього, звісно, я у першому класі тоді ще був. Я вивчав англійську мову, а ну як можна знати англійську мову в першому класі? Так. І так потихеньку за 2-3 роки, дивлячись мультфільми, до речі, вони були без субтитрів, але англійська мова у мультфільмах, вона, ну, проста, так? Там не використовуються складні вирази, звичайно, якісь незрозумілі слова, які потрібно постійно шукати у словниках. Тому це дійсно чудовий спосіб для вивчення англійської мови. Ну, зараз якраз і в школах, і в дитячих садках, і батьки, які піклуються про розвиток своїх дітей, вони, це перегляд мультфільмів, це один із способів, дуже класних способів, тому що, як ви зазначили, там є субтитрами, є, тобто це діти люблять дивитися мультики, а тут ще англійською мовою, тут ще, якщо є субтитри або українські, російські, знову ж таки, краще англійські, тому що і це все в комплексі допомагає людям удосконалюватися, тому що, на моє глибоке переконання, кожна людина, особливо молода людина, має володіти як мінімум однією мовою. Я не говорю зараз іноземною, скажімо так. А краще, якщо це буде, звичайно, 2-3 мови, тому що це відкриває інші можливості, це відкриває нові шляхи. У нас є приклад, коли дівчина закінчила наш Чорноморський національний університет, вона вчила англійську, історик, до речі, за фахом, викладала англійську в Литві, а зараз вона така зосереджена, сконцентрована, цілеспрямована, вона сама вивчає німецьку мову, знаходиться в Німеччині і здала відповідний тест і вступає до одного з німецьких університетів. Звичайно, ми розуміємо, що це дуже вартісна справа, але вона спробує поступити на бюджет. Тому краще, але у нас такий стереотип, що це неможливо. Все це так, це здається чимось таким, знаєте, далеким, начебто але, зі мною але такого бути не може. Навіть якщо ми слів не знаємо, щось забули, ми маємо говорити, будувати такі, я вже зі свого досвіду кажу, короткі фрази з тих слів, які ми знаємо, і носій мови, який би він не був, чи це американець, чи то англієць, чи то німець, чи то поляк, вони ніколи не будуть насміхатися, вони з повагою відносяться до того, що представник іншої країни вивчає їхню мову, вивчає їхню культуру, намагається отримати освіту в їхній країні. Зараз дуже багато молоді намагаються навчатися в інших країнах, і в тому ж числі США. До речі, зараз є, це один із напрямків нашої роботи, і якраз зараз у нас є волонтерка, яка стала амбасадором, це, ну, посол з американської освіти, це школярка 19-ї школи Злата Колесник. І буквально вчора я з нею списувалась, то ми будемо проводити заходи, щоб наша молодь, і не тільки молодь, тому що є багато умов, багато програм, знала про можливості навчання в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, тому що всі думають, що це неможливо. Але вони мають розуміти, люди, що треба докласти зусиль. Нічого так просто не приходить, треба працювати, звичайно, скласти відповідний графік, відповідно планер собі, і тоді все вдасться, я цьому впевнена. А давайте зачепимо трошки таку геополітичну, можна сказати, тему, так, тому що мені здається, все ж таки це залишки якоїсь такої совєтщини, так, коли люди якось
Ну, трошки так, вони насторожливо ставляться. А навіщо вони навчають нас? Навіщо вони сюди, в Україну, так? Ну, я маю на увазі американці, Сполучені Штати Америки, вливають сюди стільки грошей, навіщо вони нас навчають? Мабуть, вони щось від нас таки хочуть. Абсолютно. Я вже в цьому центрі працюю 7 років. І, звичайно, нас підтримує посольство США і фінансово, і вони надсилають і літературу. Вона вся знаходиться в відкритому доступі, і ті ж CD-диски з фільмами. Ми працюємо в 5 напрямках. Це популяризація культури, освіти, з випускниками програм з тою молоддю, яка навчалася в Сполучених Штатах. Тобто ми розповідаємо про різні речі, надаємо інформацію про США, тому що не все можна знайти в інтернеті. У нас є певні ресурси, до яких маємо доступ лише ми. Я стикалася з такими питаннями, але пояснювала людям, що це міжнародний проєкт, що це не лише стосується України, і вони потім змінювали свою думку, тому все гаразд, не було ніяких конфліктів. У нас люди якось, ну, можливо, такі до нас приходять в бібліотеку, освічені, культурні, толерантні, але конфліктів не було, чесно. А як можна потрапити до вас у клуб і як ознайомитися з вашою програмою? Можливо, щось буде цікаво людині, якийсь окремий напрямок, скажімо. Ми відкриті кожного дня, за виключенням п'ятниці. Ми працюємо з понеділка по четвер з 10 до 19, субота, неділя з 10 до 18. Для того, щоб потрапити на першому поверсі, це дуже таке гарне розташування. Людина приходить до бібліотеки, на рецепції її видають читацький квиток. Він до кінця року коштує всього-навсього 25 гривень. Для того, щоб оформити читацький квиток, треба мати при собі будь-який документ, який посвідчує особу, і прийти до нас, і ми з задоволенням розкажемо про заходи. Або зателефонувати 37-34-92, і також ми надамо консультацію у телефонному режимі. Ось так ось, друзі, як ми вже казали, вчитися ніколи не пізно, незважаючи на ваш рівень англійської, чи він у вас абсолютно відсутній, чи ви вже володієте нею достатньо добре, щоб говорити нею. Чи все ж таки ви хочете почати її вчити, довчити, і так, і незважаючи на ваш вік, ласкаво просимо, все це, як ми вже зазначали, коштує лише 25 гривень на рік, і це вартість квитка читацького. Пані Ларисо, дякуємо за те, що завітали до нас. А нагадаю, що сьогодні з нами була Лариса Сидоренко, завідуюча міжнародним центром Window on America у Миколаєві. Дякуємо за візит, дякуємо за цю розмову. Друзі, це була програма «На всі сторонок». Для вас сьогодні працював Денис Бобков, Денис Вакар за операторським пультом. Ви слухали нас на хвилях 92.0 FM у Миколаєві, а у Первомайську 105.9. Ще почуємось, на все добре. 100% енергії ранку.